Йому поклонялися мільйони, а він так від цього розчулився, що й сам заробив мільйони. Сандея Деладжа поставив на коліна усю Україну. На світанку своєї пасторської кар'єри він закликав просити прощення і хвалити Господа. І одурманені його почули. Емоційного, харизматичного і показово боголюбного проповідника полюбили сотні тисяч прочан. Не лише простих, але й знаменитих. Після обіймів із призабутим мером столиці Олександром Омельченком в щирі Леща та Сандея потрапив іще один київський голова – космічний Леонід Черновецький зі своєю прислугою. Я сьогодні можу нагнути любого міністра без проблем. И министр для меня не должность. Но если меня выгонят из церкви, это будет самая моя большая потеря. Залисятися до політиків чи неулюблене ремесло Сандея. 2005-го він активно фліртував із помаранчевими, а щойно до влади прийшли регіонали, полюбив і майже канонізував у своїх проповідях і їх лідерів. Слава Богу, що Бог вернув пацю регіона. Слава Богу за Клюєва. Справи у Сандеї йшли не просто добре, а надчудово. Його любили, йому вірили. Не розуміючи, що все це банальне входження у довіру заради побудови величезної фінансової піраміди. Жадібні замисли реалізувалися. І саме тоді над чорним пастором повисла загроза проповідувати нужденним за ґратами. Це шахрайство, в особливо великих розмірах, стаття 190. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це стаття 358, підробка документів. Також стаття 255, це створення злочинної організації. Це те, що інкримінують Сандею Аделаджі. Зламала проповідницьку українську мрію нігерійського паспорта Аделаджі. Проста і нехитра афера компанії «Кінз Кепітал». «Кінз Кепітал, я лично думаю, що це Божий дар цієї церкви». Утім, Божий дар обернувся справжнім прокляттям для тисяч українців, прочан церкви, посольства Божого. Люди родинами понесли гроші до компанії під захмарні 60% річних і заклики свого пастора-вожака Сандея. Ребята, бізнесмени наші, постарались, щоб створити нам таке благоприятне условие. Да? Кінз Капітал дає зараз, як це називається, страховку, да? Как бы гарантию на кредит Кінз Капітал. Я знаю, що вони хороші, ребята. Хороші хлопці Аделаджі взяли і кинули людей на 150 мільйонів гривень. 80% ошуканих – саме прочани посольства Божого. І це не просто збіг. Про зв'язок пастора з Кінз Кепітал свідчить це відео. На давніх кадрах видно, як Сандей активно спілкується з організатором Кінз Кепітал Олександром Бандурченком. Ми не повинні боятися конкуренції. Тобто, з іншої сторони, чоловік має мати можливість при бажанні вложити свій капітал. Повірили і вклали свої гроші в Кінз Кепітал майже 5 тисяч українців. Я по довіренці дочки. Вона здала десь 498 тисяч. Лише уявіть, майже півмільйона гривень. На той момент 100 тисяч доларів. Надія Федорівна тепер 5-й рік ходить до суду замість довірливої та одурманеної дочки. Але поки все марно, що ж саме спонукало її доньку-вірянку посольства Божого взяти кредит під заставу квартири і віддати його компанії? Это был гипноз. Вы знаете, это чистой воды был гипноз людей. Людей просто зомбировали. Просто людей зомбировали. Досліджували проповіді пастора і експерти. Юрій Ірхін – один з тих, хто годинами вивчав ораторські здібності Сандея. Каже, гіпнозу там не було, проте елементи психологічного програмування або навіть тиску, що могли спонукати людей на необдумані вчинки, просто зашкалюють. Со всеми елементами грандіозного шоу, з елементами психологічного воздействия. Тобто там чітко вимірене время, там чітко вимірені средства, методи воздействия звукового, світового. Емоціональні волни там чітко прописуються, мають определену циклічність. Цього тижня в суді якраз мали продовжити зачитувати обвинувальний акт для Аделаджі і ще 12 підозрюваних у справі Кінз Кепітал. Але за дивним збігом обставин суддя не повернувся з лікарняного. Думав вийти з лікарняного, але так і не вийшов. А на коли перенесено? Не знаю, це там колегія суддів узгодив вже там. Бо там чотири судді аж.
Більшість підозрюваних на підписці про невиїзд. Вони усі мають з'являтися на засідання задля підпису. Прийшов і головний ідейний натхненник посольства Божого в непримітному спортивному і в супроводі охорони. Завжди усміхнений, життєрадісний затійник церкви посольства Божого Сандей Адаладжа почав діяти всупереч біблійним законам і якось зовсім нетолерантно. Мало не зламав журналістам мікрофон. По поводу видвинутих обвинений, що ви можете сказати? Ви по-русски понимаете? Обвинувальний акт у справі Kings Capital можуть читати роками. Тут весь набір засобів затягування. Зміни суддів, лікарняні, відпустки і постійні переноси. Багато постраждалих вже не витримали. У мене на сьогоднішній день із моїх клієнтів 29 людей вже померло, не дочекалося. Тобто це пенсіонери, це люди похилого віку. Були суїциди, пішли на той світ, люди наклали на себе руки. Чому українська Феміда не може поставити крапку у справі про велике шахрайство? Чому підозрювані, зокрема Сандей Адаладжа, спокійно гуляють на волі? Ну, вона ж КПК предусматриває, тобто він ж є на кожне судебне засідання. Вона ж в виключних випадках тільки збирається міру пресечення взяти під стражу. Тобто мова про його взяти під стражу? Ну, поки нету, тому що він є. А далі я не знаю, може і буде. Чи не боїться пастор опинитися за ґратами? Ми спробували ще раз поспілкуватися з Сандеєм уже в його резиденції. Маєток під Києвом з 2-4-поверховими будинками. Що усередині, він показував кілька років тому. Просторі спальні, багато ванних кімнат, дорога плитка і його улюблений рожевий колір. Саме тут і ховається підозрюваний Сандей. Зустріч можлива по предварительній записі. Можливо, він нам покаже свій будинок. Як він... Відмова Сандея нас не засмутила, і ми разом з колегою, прикидаючись подружжям, що має гроші і шукає Бога, завітали до посольства Божого. Так, попри кримінальне провадження, посольство Боже продовжує зцілювати втрачені душі. Вже тут ми з'ясували, тепер Сандей проповідує не так часто. Поменшало у церкви і самих вірян. Але всюди сущі скриньки для пожертв тут були і цього разу. Як бачимо, справа Сандея Адаладжі не просто живе, а процвітає. Люди в повному екстазі відпочивають, співають і просять здоров'я для свого пастора. Виправдання, тюрма чи депортація? Що очікує на Сандея Адаладжу? Ми запитали у його колишнього поплічника і товариша. Павло Федоров 10 років був пастором посольства Божого. І каже, Kings Capital – це лише квіточки. Сандей, він збочинець, гвалтівник, а також просто одержима сексуальна особистість. Тому що те, як він це робить, те, що розповідають ці жінки, це, ну, я, ну, такого ще не чув і ніде не бачив. Колишній пастор переконує, Адаладжа змушував жінок ставати його інтимною обслугою. Він має щонайменше сотню зізнань. У мене є така інформація, що десь більше 100 жінок є постраждалими. І це заміжні жінки, це... молоді дівчата, це жінки літнього віку. Надзвичайні новини знайшли одну з таких постраждалих. Це свіжа історія, причому не просто про інтим, а про зґвалтування. Героїня, на додачу, неповнолітня. Зараз рідні чекають вердикту медиків. Тож наступного тижня ми продовжимо розповідь про всеукраїнську аферу імені Чорного пастора.